Хеллоу, дорогі глядачі! Добрий день! В ефірі програма «Україна іншими очима». І сьогодні я говорю китайською, адже у нас в програмі студент саме з Китаю. Він навчається в Черкаському державному технологічному університеті, і він сьогодні нам розкаже про свою країну, про свої традиції і поділиться досвідом спілкування з українцями. Знайомтеся, це Юрій. Так хлопця називають в Україні. Його китайське ім'я – Чуньці. Зовсім нещодавно він приїхав в Україну. Розповідає, чому. Я сюди приїхав, щоб вчитися. Є дві причини. Перша – я хотів би вчитися в магістратурі. І мій друг посоветував мені цей університет. Я подумав, що це дуже хороший університет. А вторая причина – это то, что моя любовь находится на Украине. Поэтому я решил, что здесь учиться и тоже можно встречаться и видеться с ней. Первое впечатление от Украины было позитивным, каже Юра. Очень хорошее впечатление, потому что когда я уже сюда приехал, я чувствовал, что здесь как комфортно, как спокойно, как у себя дома. Так. И к тому же люди очень хорошо относились уже в прошлом году и в этом году тоже самое. Угу. Поэтому мне очень комфортно здесь жить. Чому обрали саме Черкаси? Не Одесу, не Київ, не Харків, а саме Черкаси? Ну, во-первых, мой друг уже посоветовал мне этот университет. Я не подумал о других вариантах, поэтому тоже так. И по финансовому причине, по финансовой причине, я думаю, что здесь лучше учиться. Чи подобається вам місто? Да, очень нравится этот город. А чем нравится? Ну, все нравится. Здесь очень красиво, очень приятно. Очень длинные дороги, непрямые, очень интересно. Потому что в других городах мало таких прямых дорог. Розповім вам трішки про батьківщину Юрія, про Китай. Це дивовижна країна, де поєдналися вікові традиції та новітні технології. Гармонійно сплелися величезні хмарочоси та маленькі будиночки з пахощами і різьбленими дахами. Ця країна дивує своїми пам'ятками, своєю незвичністю, багатовіковою історією і традиціями, які живі й досі. Декілька цікавих фактів про Китай. Це третя за величиною країна в світі. Вважається, що найдавнішою цивілізацією світу є китайці. Приблизно кожна п'ята людина у світі – китаєць. Всім відомий кетчуп з'явився у Піднебесній як рибний соус під назвою кетсайп. Відпустка в Китаї у всіх починається в один час перед Новим роком. Саме тут винайшли папір, порох, компас і друкарську машинку. Також деякі дослідники стверджують, що в країні винайшли колесо. Територія країни розташовується в п'яти часових поясах, але всі живуть за одним часом через так звану економічну необхідність. Окрім того, кажуть, китайці – дуже працьовитий народ. Юрій і в Україні знайшов для себе підробіток. Поки вчусь, я одновременно теж працюю дистанційно, працюю учителем по китайському язику в курсах, преподаваю китайський язик русскоговорящих. Важко українцям вивчити китайську? По-моєму, я общався з некоторими друзями, які теж учат китайский язык. Ну, по-моему, они хорошо получились. Да? Да. Хлопець говорить російською, але українську теж трішки розуміє. Зараз каже в процесі вивчення, а допомагає йому у цьому дівчина. Моя дівчинка вчила мене. Дівчинка вчила, да? А ви навчаєте її китайському? Да, я вчила. Но для неї чуть-чуть сложно. Угу. Когда я буду з нею вітеться, я можу хорошо общать ее. Насчет украинского мало знаю, но в процессе изучения. Важка мова? По сравнению с русским, немножко тяжело. Тяжелее немножко, да? Якою мовою викладають в університеті? На украинском. Логично. Ага. Мне нужны особия или материалы на русском, чтобы понять. Угу.
А хто допомагає розібратися? Переводчик в першу чергу допомагає, а потім і треба спрашувати у преподавателя. Як ставляться до вас ваші одногрупники та учні, яких ви навчаєте китайський? Ну, здесь очень хорошо относятся ко мне. Люди очень добродушные, да, очень гостеприимные. Но когда я что-то не понимал или я не понимал украинского языка, и вместе люди очень много и очень усердно мне помогли. Это честно. И это не второй раз я приехал на Украину. В первый раз год назад я уже приехал на Украину на поездку, ну, на экскурсию, в принципе. И тогда я уже ездил по Украине во многих городах. Примерно Киев, еще Львов, Одесса и Харьков. А еще Хмельницкий. И моя девушка живет в Хмельницком. Як познайомилися з дівчиною? Ми з нею познайомилися в Інстаграмі. Це вже длинна історія. Ну, коротко говоря, ми пообщались дуже хорошо. Ми пообщались где-то полгода. Потім ми вирішили переходити в отношения. Потому что мы думали, что нам сошлись с характерами. Наразі хлопець живе сам, тому і готує теж самостійно. Відомо, що китайці полюбляють гостру їжу, але є страви традиційної української кухні, які теж сподобалися Юрію. Я пробував многі блюда, наприклад, борщ, сало, салат оливье і многі інші. Пока имена я забыл. Вареники, не знаю, пельмени. А, вареники, да, пельмени тоже самое. А что сподобалося найбільше? Мне больше всего нравятся тируны. Не знаю почему, да. Мне очень нравится. Как бы влюбляюсь в тируны по уши. Окрім того, хлопець сам їх часто готує. Розповідає про страви, які є у його раціоні. Обычно готовлю кумбао тіді, шуйру ньоро, ще чхофан. Поясніть, що це за страви, які інгредієнти туди входять? Перший – це дуже відоме блюдо, за границей особливо, тому що вкус сладкий і чуть-чуть кислый. Это жареная курица с орехом и огурцем, еще морковью. Так. Интересно. Жареная курица, да, с орехом. Особенно они в таком соусе. Ага. Соус делает им сладким, сладкими и кислыми. Угу. Чим схожі китайці та українці? Думаю, що похоже, це те, що китайці і українці, всі вони дуже добрі, трудолюбиві. Да, вони дуже люблять садити овочі. Да, це дуже великий плюс. І вони всі и либо украинцы, либо китайцы очень умные и много лучших научных. Примерно на Украине есть очень развитая техника и наука. Примерно Украина раньше раньше продала авианосец Китаю, и это очень помогло Китаю. А еще
На Украине есть самый большой самолет во всем мире. Это Ан-225. Мрія. Да, Мрія. Яких відомих українців ви ще знаєте? Знаю Гоголя. Гоголя? Да. Гоголя очень, и очень известные писатели. Да. А читали что-то? Да, читал, конечно. И еще в Китае, в наших школах, даже по учебникам, есть его текст. Да. Что подобається в Украине, а что ні? А в принципе, все нравится. Все очень хорошо, все очень клево. Чим різняться наші країни? Старок. В Китае, конечно, чуть-чуть хороше. Но не чуть-чуть, а намного. Это фактически. На Украине, да, думаю, нужно хорошо строить дороги. Угу. Да, не, но когда я ездил с Киева в Черкассы, а там дороги точно хорошие, отличные, как в Китае. В Китае люди более заботятся или думают о общем интересе, то есть о общих выгодах. Типа я делаю что-то для всех. А тут некоторые люди, я говорю некоторые, думают более о себе. Да. Но это можно сказать, что китайский менталитет и западный, потому что в том большая разница. Чи думали ви, дорогі глядачі, що у Китаї вивчають твори Гоголя? Я, наприклад, ні. Для мене це велике відкриття. Тобто українці їхні досягнення цінують та шанують далеко за межами нашої країни. Це дуже приємно. Друзі, давайте будемо цінувати нашу країну зі всіма її недоліками. Будемо боротися за її майбутнє, яке залежить тільки від нас. Спробуємо стати кращими для благополуччя майбутніх поколінь. А на цьому ми завершуємо нашу програму. До зустрічі у нових випусках.